приємно на ньому працювати, якість зображення дуже висока. Ми бачимо більше, ми бачимо ширше, ми бачимо те, що раніше тут не бачили в районі. Є опція, так називаємо еластографія, яка дозволяє визначати щільність тканин. Ми можемо зразу робити диференціальну діагностику в плані злоякісності і доброякісності утворень, які там молочні залози, поверхневих струн, щитовидної залози.